Жанна, а ти зробила 25-ту вправу? Ну, звичайно, зробила. Ну, допоможи мені, будь ласка. Ну, добре, але списати не дам. Так, слухай. 20 осіб за 8 годин скосили ціле поле. Запам'ятав. Так. А тепер питання. За скільки годин 50 чоловік скосять теж саме поле? Ну, якщо 20 чоловік скосили поле, то 50 не можуть скосити його вдруге. Логічно. А ти вмієш розписуватись з закритими очима? Так, а що? Тоді розпишись в моєму щоденнику замість мами. Софія! Привіт! А як тебе звуть? Як мого тата звуть. А як твого тата звуть? Як мене. Ну тоді скажи мені, коли час їсти, як тебе кличуть? О, їсти кликати мене не треба, я сам приходжу. Твій брат кинув камінь ноги, я міюся пер. Ну що, влучиш? Та ні, слава Богу. Тоді це не мій брат. Що ти тягнеш через весь стіл рукою? В тебе що, язика немає? Просто рукою я краще дістаю. Владик, а тобі подобається ходити до школи? Так, але ці години під час ходьби до школи і назад самі важкі. Фух. Будеш? То чому? Пельмені дуже пристойні. Пельмені, може, й пристойні, але пристойні люди беруть у кінотеатр попкорн. Привіт, Діано, як твої справи? Один однокласник мене зовсім замучав. Шумить, хуліганить, зриває уроки. А у нього хоч одна позитивна якість є? На жаль, є. Він не пропускає занять. Не переживай, розберемось. Ти уявляєш, Ніко, мене Владик на перерві поцілував прямо у губи. Серйозно? Як це вийшло? Його Оленка зі Світланкою тримали. Вау, ти запустила довгі нігті? Так, подивись, які вони гарні. Ти що, будеш лазити по деревах, як кішка? А це варіант.